Карантин – це час змін, і якісь люди втратили щось, але якісь люди відкрили для себе нові можливості, новий бізнес. Тому насправді тут є як плюси і мінуси. Ну, звичайно, загалом більше було втрати, але тим не менше це є новий час для пошуків чогось нового і нового бізнесу. Роботи не було, все позакривалося на рахунок цієї зарплати. Там, навіть десь, якщо хтось працював в сфері якогось обслуговування, клієнтів зовсім менше, зовсім інші заробітки. Я в основному за кордоном працюю, так що мені. А час, коли почався карантин, я якраз був на Україні, і так що якось так пересидів, і нормально. Для нашої родини карантин фактично ніяк не позначився, бо ми працювали дистанційно, отримували зарплату. Ну, але попри то навчилися готувати різні карантинні страви. Я стала працювати удалено, якщо так можна сказати, і не маю з того, ну, користь від того, від тої праці. Ну, то особисто я. Ну, багато людей, що змінилося, і хто, ну, вплинув той карантин. Скоротилися доходи. Так, як було, так і є. Я роботу не втратив, я працюю викладачем, але я можу сказати так, моя робота була на заробітна плата на рівні, але жінка, вона, певно, втратила роботу, і доходи стали відразу ж меншими.